Дрон с музыкой. Видели когда-то такое? Удары по военных аэродромах Росії. Затримані агенти ФСБ, які готували удари по Одесі. Військовий не підбирав слів і зірвався на нардепів. Мудаки в піджаках перетворюють в клоунаду. Окупанти підійшли в притул до Часового Яру. Починаються вуличні бої. Ухилянти заплатили по 5 тисяч доларів за гарантований перетин кордону, а їм дали човен через Тису. СБУшник Артем Шило, якого звинувачують у розкраданні майже 100 мільйонів, заплатив 30, аби вийти із СІЗО. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Зараз обговоримо з вами найважливіші події дня. Не забудьте про лайк і коментар. На Росії просто свято якесь. І салюти, і музика. Дрон з музикою. Бачили коли-то таке? Здається, навіть самим росіянам подобаються подібні дискотеки. Сильно. Особливо, коли вечірка із роботою місцевого ППО. Тож росіяни заявили про атаку 53 дронів у 5 регіонах, де розташовані військові аеродроми. І нібито всі були збиті. Але найбільше цілих 40 дронів було над Ростовською областю. Там же, в місті Морозовськ, знаходиться і військовий аеродром, де базується велика кількість винищувачів Су-34 та бомбардувальників Су-24. Збили. Дрони атакують Росію, а воїни ЗСУ – окупантів. Вон, деревня була, смотрите, парни. Тут, от, вас виходимо по ходу. Ось черговий визволитель. Вочевидь, трохи здивований українською гостинністю. Приїхав з Чебоксарів вбивати українців, а виходить, чорний пакет вже може знадобитися і йому. І від хвилювання він навіть, здається, згадав рідну мову. Аги танк, ну потім перед техніки на... Але такого біосміття, друзі, на болотах ще багато. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомив, що Росія готує наступ на травень-червень і намагатиметься наступати протягом літа. Паралельно з цим йдуть фейки про наступ на Харків 350 тисячами росіян, яких не існує в природі, наступ з півночі. Наразі... Ну, можемо так сказати, для того, щоб відбувся наступ з півночі, вже має готуватися певна логістика ворогом. Вона не готується. А от на Вугледарському напрямку, у Часовому Ярі і Краматорську росіяни наступають точно. До Часового Яру окупанти вже підійшли в притул. Обіцяні чехами 800 тисяч снарядів, я нагадаю, не до кінця профінансовані. Дякую всім партнерам, хто не профінансував. До речі, в цьому списку ви можете побачити тих, хто гроші все ж таки дав. Тож найближчим часом можуть розпочатися вуличні бої. Ну а на Західній Україні продовжується серіал «Ухилянти». Гроші заплатили? Так. І як? 5 тисяч євро. Знали, що через Тису йдете? В останній момент. На човні через Тису. Так, за 5 тисяч доларів мали подолати кордон четверо чоловіків. При цьому напередодні їм пообіцяли інше. Нібито хлопці без проблем перейдуть через один із пунктів пропуску. Однак, побачивши човен, чоловіки запанікували та відмовилися від такого екстриму, бо їм навіть рятувальні жилети не дали. Зрозумівши, що оборудка зірвалась, провідник покинув їх і втік просто з місця. Він каже, ми не пройдемо там. Він каже, ти що вже це, якщо починаєте, там все в силі, давайте, часу нема. І тоді ми просто кидаємо лодку і починаємо всі тікати. Я нагадаю, друзі, що такі воєжі через Тису часто закінчуються трагічно. Лише минулого року щонайменше 20 чоловіків потонуло у Тисі. А поки одні втікають, військові обурені зволіканням нардепів, кажуть, без мобілізації країна просто не вистоїть. І навіть в цьому місці, де наша державність висить на нитці, вони розводять політичні ігрища та саботаж. В цей проект вже повносили стільки правок, що лояльніше просто нікуди, починаючи з категорії громадян, кому не можна до війська, і закінчуючи десятками комфортних умов. Військовий 14-го полку каже, що прийняття закону про мобілізацію умисно відкладають. І навіть цей варіант мудаків в піджаках перетворюють в клоунаду, в той час як в Російській Федерації мобілізовують нових 300 тисяч.
Нешановні недруги, ласкаво просимо вас до нас на фронт разом зі всіма вашими родичами. Ви і ухилянтам догодите, і державі принесете більшу користь, ніж зараз сидячи у Верховній Раді. Не проголосуєте, ну то мобілізованими станете ви самі, тільки не в українській армії, а в російській, воюючи проти держав НАТО, без жодних законів і таких облюбованих вами правок. Чи згодні ви, до речі, з думкою військового? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я ж нагадаю, що нині оборонний комітет Верховної Ради завершив роботу над правками в законопроєкті. Тож цілком можливо, що його друге читання відбудеться 10 квітня. А поки народні обранці не ухвалюють закон, хтось ухвалює рішення набагато швидше. Так вчора суд арештував СБУшника Артема Шило. Я про це вам розповідав. Його підозрюють у заволодінні 95 мільйонами гривень Укрзалізниці при закупівлі трансформаторів. Йому призначили 2 місяці в СІЗО із можливістю внесення застави у 30 мільйонів гривень. І друзі, звичайно, гроші тут же за нього внесли. Успішно. Що думаєте, чи втече Шило, можливо, раптом за кордон? І яким буде все ж таки вирок суду, якщо він не втече? Напишіть думки в коментарі. А поки хтось наживається на трансформаторах, хтось веде бізнес з Росією в умовах війни. Так на Житомирщині СБУ затримали бізнесменів, які постачали для Росії граніт для пам'ятників окупантам. Серед їхніх основних клієнтів були російські компанії, якими володіють єдинороси. З українського граніту виробляли пам'ятники для окупантів. Як виявилося, місцевий бізнесмен виїхав до однієї з сусідніх країн Європейського Союзу, де зареєстрував фірму. Та купувала граніт в Україні, вивозила на територію ЄС, а далі звідти експортувала до Росії. А от під час перевірки на блокпосту мікроавтобуса правоохоронці виявили в салоні 9 оленів. Один з них вже був мертвий. Жодних документів на тварин та на право їх транспортування чоловік при собі не мав. Його затримали за жорстке поводження із тваринами. А це ще, друзі, весняні квіточки. Стало відомо, що в Одесі СБУ затримали справжніх агентів ФСБ – 2 іноземців. Вони готували ракетний удар по штабу Сил оборони на Одещині. Для скоєння теракту ФСБ залучала 2 своїх агентів – кавказців. Ці 2 розвідували місця базування українських військ, аби зафіксувати їх координати на Google-картах. Для цього російські агенти обходили вулиці Одеси та приховано знімали потенційні цілі. Разом з цим вони розпитували і місцевих жителів про українських військових. Аби не привертати уваги до своїх антиукраїнських дій, кавказці створили спеціальну громадську організацію, яка діяла під виглядом надання допомоги для легалізації іноземців в Україні. При цьому насправді вони намагалися завербувати до власної мережі інформаторів. Тепер збиратимуть інформацію вони на зоні, адже їм загрожує по 12 років в'язниці. Пишіть, можливо, їм потрібно було б дати більше? Пишіть це в коментарях. До речі, друзі, навідника російського удару в кафе по Краматорську засудили до довічного ув'язнення. Нагадаю, що 27 червня 2023-го нелюд провів приховану відеозйомку закладу та надіслав матеріали своєму російському куратору. Після цього російські терористи прицільно вдарили по кафе, де знаходились люди. Тоді загинуло 13 людей, в тому числі 4 дитини. Ще 64 людини було поранено. Маю, друзі, наприкінці до вас питання. Що спонукає людей наводити ворожі ракети на своїх же співгромадян і друзів? Гроші, помста чи щось, можливо, інше? Будь ласка, напишіть в коментарях. Бережіть себе. Побачимось.